5 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. В штабі АТО нарахували більше 50 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку, як і в попередні дні, тривають бої на околицях Авдіївки. Окупанти знову били із танків та важких мінометів. З артилерії обстріляли село Кодима у Бахмутському районі. Населений пункт знаходиться в тилу. Зросла кількість обстрілів і на Луганщині. На Луганщині бойовики впродовж дня декілька разів вели інтенсивний вогонь по українських воїнах, котрі обороняють селище Кримське. Там противник використовував міномети калібрів 120 і 82 мм, а також гранатомети різних систем.